Мережею Facebook шириться інформація про спробу викрадення дитини просто на очах матері. Чи знають люди про цей випадок та чи страшаться такої участі, ми дізналися у жителів району, де нібито це сталося. Та ні, у нас на районі я не дуже. А так, взагалі по Україні найбільше. А так по нас на районі я так не чула. Це таке серед баб, ми тут все, я то ні. Я такого не чула, щоб у нас таке було. Ні. Я читала в Фейсбуці о том, що тут, возле кіоска, при мамі, мужчина, взрослий, схватив ребенка, мальчика 10 лет. У мене как бы син теж 10-летний, ну, как бы страшновато. В связи з чим це связано, непонятно. Ну, страшно, за дітей страшно. Ну, я вже не боюся. Звісно, боюсь. Внуки є, звісно, дуже боюся. Переживаю. І за чужих, ну як, чужих дітей не буває, ну дуже переживаю за діток взагалі. Тому що в мене внучка маленька, ось 3 годика буде. От. Ну, ми не оставляємо одну з нею, там, якщо це на площадці, на цьому. У дописі зазначається, що мати хлопчика, якого намагалися вкрасти, після інциденту звернулася до правоохоронців. У поліції це спростовують. Жодного звернення про викрадення не зафіксовано. Станом на теперішній час заяв та повідомлень до поліції не надходило. Публікацію правоохоронці виявили під час моніторингу соціальних мереж. Вказану інформацію правоохоронці зареєстрували до журналу єдиного обліку відділення поліції номер 3 та розпочали перевірку. Наразі свідки не дають свідчень, які б вказували на підтверджували спробу викрадення дитини. Однак правоохоронці зараз ще проводять перевірку за фактами, які викладені в соціальних мережах. Триває перевірка. Продавчиня, що стала свідком інциденту, впевнена, що мати неправильно сприйняла ситуацію, а засоби масової інформації роздмухали з емоційного допису кримінальну драму. Мужчина, просто старий этот самый человек взял вот так вот мальчика, 10 копеек он ему поднял. Мама тут такое подняла. На щастя, новина, яку підхопили соціальні мережі та ЗМІ, виявилася недостовірною. Так зароджуються фейки. Проте завжди будьте обачливими та бережіть себе і своїх дітей. Анна Радківська, Ілля Ломовський, новини 9 каналу.